Сейчас, кажется, будет экспромт. Мне там что-то кажется. Экспромт. Надо... Спасибо, кстати, Спартак, за поддержку. Ты был лучший. Отже, зараз імпрес. Експромт і взагалі. Перечитати з того, яка нас доля з вас тихає найближчим часом.
А найближчим часом у нас буде така весела програма. 14 травня, вівторок, відбудеться концерт. Це вже для всіх любителів важкого року, в який буде виступати група Green Lament і лісти команда Apostate. 16 травня виступ Crazy Fly. 21 травня, вівторок, виступи групи Affect і Діти Підварі. 23 травня, четвер, виступ групи Кафедра. 28 вівторок, виступ-концерт групи Cracks. І 30 травня, четвер, виступ групи Main Mess. Ми чекатимемо вас всіх в цьому залі. Ще раз дуже вам дякую за те, що ви приходили сьогодні. Приходьте до нас постійно, сподіваюся, вам тут до нас подобатися. Аді. Музыку. Ну, пультик. Я пішов на дві фантепу. І причим. Ви, ми ж не...